На цю мить я чекала давно. Ми з ним не бачилися вже цілий рік. І от нарешті сьогодні у мене інтерв'ю з одним із найбажаніших чоловіків України Олегом Винником. На що йшли прихильниці, аби поспілкуватися з ним? Хто фотографує напівоголеного артиста у басейні? Та питання, на яке у мене немає відповіді вже кілька місяців. Коли нарешті Олег Винник запише пісню мені, Вікторії? Від нього шаленіють усі українські жінки. Він збирає сотні прихильниць у кожному місті. Та сьогодні дістався нашій Вікторії. Як ви провели, хотіла сказати, цей рік без мене, але запитаю коректніше, цих три місяці літні? Влітку були стадіони без спорту. І зараз ми завершили 24 серпня Львів-арена, арена Львів, стадіон. І з стадіонним туром вже ми завершили цьому році. І готуємось до осіннього туру. Ну і, звичайно ж, перший раз Європу побували. Як там? Як прихильники? Дуже добре. Повчити. Дуже добре. Такі самі, як тут? Трішки є різниця. Стриманіші? Стриманіші. Ну, було дуже круто, дуже всі були щасливі. Ми вже маємо графік на наступний рік, і Європа вже розширюється. Олеже, а чи були якісь смішні випадки, пов'язані з вашими прихильницями? Можливо, вони хотіли якось познайомитися з вами оригінально, чи поспілкуватися? Одна була жіночка, телефон мені дала, я кажу, Олеже, я тебе вдома чекаю, на телефон, все. Я кажу, добре, ви готуйте борщ, я кажу, приїду на борщ, це все нормально. І я ж в машину заходжу, вона, куди ти сідаєш, дай мені свого номера, каже телефон. Серйозно? Кажу, ну чекайте, в мене ваш номер є. Веселий та запальний, ліричний та чуттєвий. Олегу Виннику під силу виконувати будь-які пісні. Нещодавно артист презентував нову роботу «Сльози на землі», у якій слова та музику написав сам. Вам взагалі важко дається виконувати такі композиції? Коли ти виходиш і презентуєш перший раз цю пісню, і ти відчуваєш, як ти її писав, чому ти її писав. І кожен подих, кожне слово, це наскільки воно масштабне, наскільки воно глибоке, ти можеш реально втриматися. Та однієї сцени Олегу Виннику вже замало. Артист подався в ювеліри. Тепер кожна прихильниця може придбати кулон зі срібла з символікою Олега Винника та мати біля серця згадку про улюбленого артиста. Я вирішував, який буде дизайн. Мені там запропонували, щоб я там вибрав який. Я знаю, що багато дівчат вже самі собі замовляли якісь мої там кулони. І мені там не раз там дарували такі речі. Вони це полюбляють, і я відчував, чому ні. Щоб відновити сили після стількох справ, Олег влаштував собі тижневу відпустку. Артист вирушив до грецького острова Корфу. Чесно кажучи, я не встиг подивитися ні на місто, ні на чого. Я ліг собі біля басейну, і я точно знав, що я буду 3 доби спати. Я вже на третій день думав, що я зараз... Мені треба в бій, все, я вже відпочив. До речі, про басейн, Олеже. Я в соцмережах у вас все бачила. Басейн, вечір, ви в прекрасній фізичній формі. Хто вас фотографував, ви краще мені скажіть, кого є доступ до цього тіла? Кухарка. Та була кухарка, так, а як? Та ну правда. Зі мною їдуть друзі. Я там не один. Я взагалі не можу бути один. Не те, щоб я напрошувалась на наступну відпустку. Олеже, ми вже з вами підійшли до питання, яке цікавить мене не, скажімо, один місяць. Так. Ми знайомі з вами вже, ну, достатньо так, років вже 2. А в вашому житті продовжують з'являтися все нові жінки. Ніно, Майя. Наталі, Роксолана. Та я, де Вікторія, мені цікаво? Де пісня про Вікторію?
У мене отакі в житті трапляються речі, що буває так, що я пишу для когось пісню, або там із-за когось. Все в наших руках, і неважливо, скільки пісень в цьому світі, на те ім'я чи на темі, важливо, як люди цього хочуть. Так що кажу, можливо, все в цьому світі. Хто знає, можливо, сьогодні я надихнула Олега Винника на новий хіт. Тому якщо почуєте пісню про Вікторію, знайте, про кого вона.